36-річного жителя Кіровоградщини заарештували за підозрою вбивства пенсіонера з Одещини та підприємця з Вінниччини. Чоловік неодноразово судимий за крадіжки та незаконне заволодіння автотранспортом. Наприкінці квітня він звільнився з в'язниці, а вже в липні розбив голову своєму 55-річному роботодавцю з Вінниччини. Покинувши вбитого в річці, де все сталося, злочинець втік на його мікроавтобусі. Пізніше житель Кіровоградщини пробрався до будинку 83-річного жителя Одеської області, аби викрасти гроші. Пенсіонер помітив чоловіка, але той задушив господаря, вдарив сокирою, забрав з домоволодіння 11 тисяч гривень і утік. Затримали підозрюваного на Одещині. На пошуки зловмисника було задіяно правоохоронців з декількох регіонів нашої країни. На даний час зловмисник встановлений та затриманий. Його дії інкриміновано за кількома статтями Кримінального кодексу. Це вбивство, розбійний напад, крадіжка, а також незаконне заволодіння транспортним засобом. На даний час його взято під варту без права внесення застави. За скоєне йому загрожує довічне позбавлення волі. Трирічна дитина та 23-річний юнак постраждали під час ДТП у Кропивницькому районі. Сталася аварія на Миколаївській трасі біля села Івангород. Зіткнулися автомобіль «Мерседес» та скутер «Хонда». В результаті пригоди водій скутера та дитина, яка була з ним, отримали тілесні ушкодження. Обох доправили в лікарню. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясували слідчі. Педагогів, які відмовляються вакцинуватися, звільнятимуть. Про це під час апаратної наради заявив очільник Кропивницького Андрій Райкович. Сподівається, що у такий спосіб мотивуватиме працівників освіти активніше щеплюватися від ковіду. До початку навчального року 80% освітян мають бути вакциновані. Тоді, у разі переходу обласного центру з зеленої до помаранчевої чи червоної зони, у школах зможуть продовжити очне навчання. Це важливо. Це йдеться про життя і педагогів, безпеку дітей. Ми вже говорили багато раз про те, що нові штами, вони вражають всі вікові групи людей. І рекомендація Міністерства охорони здоров'я повинна бути виконана. Ми повинні чітко і послідовно дотримуватись всіх без виключення методичних роз'яснень і методичних рекомендацій. Тимчасово змінить рух тролейбус номер 9 у Кропивницькому. У зв'язку з ремонтом водопроводу по вулиці Вокзальній знеструмлять контактну мережу від вулиці Віктора Чмеленка до ринку Босфор. Тому тролейбус цього маршруту курсуватимуть вулицею Шевченка до 1 вересня. Понад два місяці не працювали ліфти в одній з олександрійських дев'ятиповерхівок. На початку червня тут створили ОСББ «Соборний 118». Його голова Микола Бобошко відмовився підписувати договір з компанією, що обслуговує ліфти у місті. Керівник ОСББ не розуміє, що ліфт – це апарат підвищеної небезпеки, який може обслуговувати тільки спеціально навчена людина. Він цього не розуміє, в принципі. В результаті ми третій місяць ходимо пішки, хто на шостий, хто на сьомий, хто на дев'ятий, і ліфти у нас не працюють. Вже провели кілька зборів, компроміс не знайшли. За допомогою звернулися до міського голови. За його дорученням влаштували зустріч мешканців з обома сторонами за участі начальника управління житлово-комунального господарства Михайла Сулятицького. Конфлікт виник за того, що десь кожен із керівників, як ОСББ, так і Олександрія Ліфт, проявив якусь принциповість, непотрібну принциповість мені. І, як кажуть, знайшла коса на камінь. Вони мають між собою домовитись, інакше не буває. Міський голова, ні я, не можемо наказати приватному підприємству, як вести свій бізнес, і голові ОСББ, як підписувати договор. Свою принципову позицію щодо непідписання договору з ліфтовою компанією голова правління ОСББ пояснює кількома причинами. Одна з них наступна. У їхньому договорі було на дочірнє підприємство «Бойко», з яким, до речі, заключено багатьох ОСББ. Потім ми провірили, оказалося, що прежде ніж підписати, на цю
дочірнє підприємство «Бойко» не має ліцензії. Директор ліфтової компанії пояснив, що дочірне підприємство, як підпорядкована організація, працювала на умовах договору субпідряду з компанією «Олександрія Ліфт». Вона має дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. Це не суперечить законодавчим нормам. Зараз вже обидва підприємства мають дозволи. ДП взяло в підрядний договір ПП, у якого є дозвіл, і виконуються роботи. Ті, що підвищеної небезпеки, виконуються роботи ПП, яке має дозвіл. На сьогоднішній день і ДП отримувало дозвіл. І вже проблем в дозволах немає. Коли запропонували підписати договір безпосередньо з підприємством «Олександрія Ліфт», у Миколи Бобошка з'явилася інша причина. Він став наполягати на підписанні індивідуальних договорів з кожною квартирою, а не одного колективного договору. Вони нам прислали договор з колективний договор з ПП «Трімбач». Але ж я його також не можу підписати, тому що його ще недавно, тому що у нас на загальних зборах прийняли рішення індивідуальні, а не колективні. Індивідуальні договори на користування ліфтами в Олександрії не передбачені. У законі прописано, що це житлова послуга, а не комунальна, тому має надаватися колективно. Адже ліфт не курсує до кожної квартири окремо, а обслуговує мешканців всього під'їзду. Крім того, в Олександрії ліфт не має розвернутого такого сервісу, щоб обслуговувати кожну квартиру окремо. Тому що для того треба мати, скажімо, службу відповідно, там, бухгалтерію, там, 10 чоловік, не знаю, скільки треба. Так, так як це є в РЕСІ, де і так є в теплокомун, так як є в житлогоспі, що розділені люди, які ведуть определені будинки. І вони ведуть персональні рахунки. От. Він не збільшує штат, тому що це поведе за собою збільшення вартості послуг. Наступного дня, після 4 годин переговорів із залученням юристів, зрештою договір між підприємством «Олександрія Ліфт» та ОСББ «Соборний 118» підписали. І тепер мешканці будинку можуть користуватися ліфтами. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Сімнадцятого серпня очікується суха, малохмарна і тепла погода. Вітер змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря в день підніметься до позначки 29-34 градуси. Вночі становитиме плюс 15-20 градусів. У Кропивницькому в день 31-33 градуси. Вночі 16-18 тепла.